This is a keychain. Це брелок для ключів. There is a keychain in his school bag. У його портфелі є брелок для ключів. Ann hasn't got a keychain. У Ann немає брелка для ключів. There is no keychain in the bag. У сумці немає брелка для ключів. Where is your keychain? Де твій брелок для ключів?